Хустке горінчиво, не газифіковане. Сільська школа за всі часи свого функціонування опалювалася твердим паливом, дровами та вугіллям. І хоч котли тут нові, а от старі вікна роками не дозволяли зберігати тепло у шкільних приміщеннях. Школа побудована і здана в експлуатацію 1 вересня 1977 року. З того часу по теперішній час за 40 років прийшла руйнація вікон, гнилі вікна не пристають і у класах досить було холодно. Згідно норм, температура в класних приміщеннях повинна бути не меншою 16 градусів. Аби вирішити проблему вікон та таки зберегти у школі відповідний температурний режим, теперішній директор одразу почав діяти. Я звертався до депутатів районної ради, до Мікроша Василя Васильовича, до Велички Дмитра. Ну, звичайно, ми разом з ними зверталися до депутата Закарпатської обласної ради Білецького Мирослава, які нам допомогли у вирішенні даного питання. Значить, на даний час вікна встановлені на класах, крім коридорів першого поверху, і ми відчуваємо різницю, як було дотепер і як є тепер. І можемо порівняти ще в тих класах, де на даний час вікна енергозберігаючі не встановлені. Раніше, коли були старі вікна, було холодно, особливо коли на дворі вітряно і сиро. Зараз стало значно тепліше, підвищилася температура в класі і стало значно уютніше і світліше. Так, наразі на школі замінили третину вікон. До кінця ж року замінять їх усі, а це 180 одиниць. Крім того, підлягають замінні і вхідні двері. Їх є кілька. Загальна кошторисна вартість проекту заміни близько 1,5 мільйона гривень, а реалізують його через субвенцію з державного бюджету по соціально-економічному розвитку. Потрібно би нам вже замінити систему опалення на більш сучасну, бо дійсно котельня в нас сучасна, а як ми з вами бачимо, що радіатор в нас на даний час ще старого типового зразку. Дуже би добре було, щоб замінити старий дах, вже більше 40 років, як я вже вам нагадував, є десь протікає, але своїми силами стараємося то залатати. Зрештою, наступним кроком у енергозбереженні повинні бути реконструкція системи опалення та оновлення даху. Сподіваються тут і на утеплення фасаду.